Це кадри затримання уродженця Кривого Рогу Владислава Єсипенка. Його разом із жителькою Алушти Єлизаветою Павленко в окупованому Криму ФСБівці затримали наступного дня після їх участі в акції до дня народження Тараса Шевченка, яка відбулася 9 березня в Сімферополі. Після затримання Єсипенка вивезли у невідомому напрямку. Лише 12 березня стало відомо, що окупаційний суд Сімферополя поспіхом виніс ухвалу про взяття під варту чоловіка на 2 місяці. Йому закидають незаконне виготовлення, переробку або ремонт вогнепальної зброї, а також незаконне виготовлення боєприпасів. А вчора російське ФСБ заявило, що Єсипенко за завданням української розвідки нібито збирав інформацію про місця масового перебування людей. В СБУ назвали затримання Єсипенка фоном, який ФСБ створює для нібито святкування роковин окупації Криму. Інформація ФСБ Російської Федерації щодо нібито викриття розвідувальної діяльності українських спецслужб на території окупованої Автономної Республіки Крим має на меті створення відповідного фону для проведення 17 березня ініційованого Російською Федерацією неформального засідання Радбезу ООН з кримської проблематики. Владислав Єсипенко виявився журналістом-фрілансером «Крим-Реалії». Ця діяльність могла стати справжньою причиною затримання Єсипенка, вважає президент Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода Джеймі Флай. У той час, коли Кремль застосовує переслідування і залякування проти будь-якого можливого альтернативного голосу в анексованому Росією Криму, нещодавнє затримання Владислава Єсипенка, фрілансера Української служби Радіо Свобода, викликає тривогу. Єсипенка слід негайно звільнити, щоб він міг воз'єднатися із сім'єю. Правозахисники також закликали Росію звільнити Владислава Єсипенка, а міжнародні організації та уряди демократичних держав посилити тиск на окупанта. У своїй заяві правозахисники припускають застосування до чоловіка фізичного та психологічного насильства. Ми, представники правозахисних організацій, засуджуємо політично мотивоване затримання Владислава Єсипенка у тимчасово окупованому Криму у зв'язку з його громадянською позицією та вимагаємо від влади Російської Федерації негайно звільнити Владислава Єсипенка та всіх політичних в'язнів, які утримуються в місцях несвободи на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя або Російської Федерації, припинити переслідування кримчан за незгоду з окупацією та висловлення своїх поглядів, негайно припинити використання кримінального законодавства Російської Федерації на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Через тиск ФСБівців Владислав Єсипенко вже 2 рази відмовлявся від послуг адвокатів. Спочатку від Еміля Курбєдінова, з яким дружина Єсипенка Катерина уклала угоду, тепер від Олексія Ладіна. Считаю, что сотрудники СИЗО совершили как должностное преступление. И они вообще не имели права каким-то образом вмешиваться в адвокатскую деятельность, брать какие-то процессуальные документы по уголовному делу. Я уверен, что на него оказывается психологическое, возможно, и физическое давление для того, чтобы выбить нужные показания. Насколько мне известно, до этого примерно такая же история была и в отношении моего коллеги Эмиля Курбетинова. Наразі прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальне провадження за фактом затримання Владислава Єсипенка. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі терміном до 5 років або позбавлення волі на той самий термін. Досудове розслідування здійснюватиме управління Нацполіції України в Автономній Республіці Крим та Севастополі. Владислав Стожук, Єнісій Томєрова, Заман, АТР. Окупанти влаштували геноцид проти кримських татар, і світ має про це знати. Десятки кримсько-татарських активістів пікетували російське посольство в Бельгії. Люди стояли з національними прапорами та плакатами, вимагаючи припинити геноцид кримських татар та репресії проти незгодних з окупацією. Один з організаторів акції, Різа Асанов, каже, хотіли звернути увагу місцевих медіа на злочини окупантів. Мы здесь по четвергам чебуреки не жарим и гузель Крым не поем. Мы лучше это время уделим каким-нибудь другим вещам.
типа акции протеста, типа поговорить с депутатами или с руководителями тех или иных городов о том, что реально происходит в Крыму, о том, что Россия не друг и даже им не друг, о том, что сейчас идет полномасштабный геноцид крымских татар в Крыму. Судове засідання знову перенесли. У Генічеському районному суді мали розглянути справу проти Ділявєра Ягяєва та Сейтуміра Абдултоїрова, яких звинувачують у блокуванні роботи автозаправки «Авантаж-7». Але на сьогоднішньому засіданні суд лише визначив черговість вивчення та надання доказів. Представник автозаправки, яка нібито зазнала збитків, у якості відшкодування вимагає від обвинувачених кримських татар 31 тисячу гривень. Щоб залучити свідків сторони обвинувачення, засідання перенесли на 21 травня. За словами адвоката Марліна Джербінова, на початку розгляду справи було зроблено багато помилок, але суддя на це не звертає уваги. Ті порушення при відкритті матеріалів досудового розслідування, які були допущені стороною обвинувачення, також судом не були прийняті до уваги. На жаль, тому суд все ж таки вирішив прийняти ті докази, які будуть надані обвинуваченням, і досліджувати їх. Однак ми здаватися не збираємось. На кожен доказ у нас є свій аргумент, свій контрдоказ, тому будемо сподіватися, що суд все ж таки почує сторону захисту і прийме законне обґрунтоване рішення щодо обвинувачених. Десятки кримських татар із національними прапорами зібралися для того, щоб підтримати затриманих, але через карантинні обмеження до зали суду пустили лише учасників справи. 5 березня минулого року жителі Генічеського району та учасники громадянського об'єднання «Аскер» пікетували місцеву АЗС «Авантаж-7». Людей обурило безпідставне звільнення 3 кримських татар та дописи керівниці станції Надії Скринецької у соціальних мережах, де вона негативно висловлювалась щодо кримських татар. Вона заявила, що жалкує, що немає Сталіна, аби депортувати всіх кримських татар до Узбекистану. Протестувальники заблокували роботу АЗС та вимагали звільнення жінки. Сама Скринецька тоді не захотіла говорити з протестувальниками і замкнулася в автівці. На місце подій приїхала поліція та склала протоколи проти кримських татар. Тепер їм загрожує 6 років позбавлення волі. При цьому дії та дописи Скринецької не розглядаються. Російський броньовик виїхав на зустрічну смугу, розчавив малолітражку та притиснув буса. Сталося це на трасі Ялта-Севастополь. В районі Великої Ялти колона російських броньовиків «Тигр» в супроводі окупаційних поліціянтів мчала зустрічною смугою, де й натрапила на ДЕУ «Матіз». Весь передок автівки зім'яло, її відкинуло до відбійника. Дісталося й «Газелі», яка рухалася своєю смугою. Водій та пасажир легковика з травмами внутрішніх органів ушпиталені. Бронетехніка окупаційних військ не постраждала. Там, видимо, внутренние органы повреждены. Внутренние повреждены. Всім привіт, ви на каналі. Пригледіли землю для будівництва і виганяють людей на вулицю. У Сімферополі готуються знести ринок на Залізькій. Окупанти називають його незаконною забудовою та вже попередили співробітників про демонтаж їх бутиків. Обурені працівники кажуть, завжди вчасно платили податки та мають усі дозволи. Впевнені, що тут невдовзі почнуть зводити багатоповерхівку, але дехто сподівається на Путіна. Надо отметить. По закону у нас Огнетушитель. и огнетушители, кондиционеры, у нас маркировка, промаркированные вещи у нас. Мы все делаем по закону, продавцы оформлены, у нас все по закону. И договора мы продлеваем, и медицинские карточки у продавцов есть, у нас все есть. Что, какой самострой, оказывается, столько лет мы работали, и самострой как-то удивительно даже. Я вообще не понимаю, что я буду делать, потому что у меня заработок тут всего, если вычесть все налоги, у меня получается, что я зарабатываю 4 тысячи в месяц всего. Все чего-то добиваются, скажем, Путину будут писать. Один только Путин нас защитит. Кому обращаться?
Поблизу Ялти в селі Паркове вирубують червонокнижні дерева. Наразі йдеться щонайменше про 1,5 десятки фісташок та рідкісних дубів. Відомо, що ділянки в зеленій зоні виділені під будівництво кафе та приватного будинку, але ім'я власника поки невідоме. Владислав Сужук, Заман, АТР. Український військовий отримав бойове травмування поблизу Водяного на Приазов'ї. Там окупанти били з мінометів 82-го калібру, протитанкових гранатометів та кулеметів великого калібру. Травмованого бійця терміново ушпиталили. Його стан задовільний, доповідають у штабі операції. Тими ж забороненими мінометами ворог обстріляв наші позиції на околицях Південного, а біля Гнутового та Лаківки, Павлополя, Лебединського та Авдіївки окупанти гатили з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Українські військові відкривали вогонь у відповідь. А за даними розвідки, окупанти підсилюють свої підрозділи на лінії фронту. Очікують наступу Збройних сил України. Водночас серед особового складу окупантів та місцевого населення поширюються чутки про імовірність початку бойових дій з можливим їх переростанням у повномасштабний військовий конфлікт під час проведення в Криму 17 та 18 березня заходів з нагоди чергової річниці окупації півострова за участі в них вищого російського державного та воєнного керівництва.